Побудову першої приватної космічної станції анонсував американський мільярдер Джеф Безос, який вже запустив на орбіту перших космічних туристів. Станція матиме назву Орбітальний риф і там одночасно зможуть перебувати 10 осіб. І її за гроші можуть використовувати науковці, де досліджень, підприємці для потреб свого бізнесу або ж космічні туристи задля розваги. Крім того, кожен землянин зможе отримати там. Прописку точної дати запуску станції ще немає. Однак у Безоса обіцяють, що вона запрацює до кінця десятиліття. Вартість теж не розголошують, хоча запевняють, ціник буде на порядок менший за 100 мільярдів доларів, які пішли на створення МКС. Ми давно мріяли про цю станцію, і тепер, коли з'явилися дешеві космічні технології, візьмемося за це. Нам допоможе низка інших компаній, зокрема Боїнг, а також провідні американські університети.